Із художника у майстри з виготовлення скрипок. Таку професійну трансформацію пройшов митець з Північної Македонії. Чоловік самотужки навчився виготовляти музичні інструменти. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Він навчався на художника і мріяв присвятити цій справі все життя. Жодних інших варіантів для себе македонець Святозар Богдановський не розглядав. Але прославив чоловіка не живопис, а майстерно вирізблені ним скрипки. Митець мусив змінити пензлика на різьбярський ніж, коли його 7-річний син захопився грою на скрипці. Я мав підтримувати здібності сина і надати йому змогу розвиватись в цьому напрямі. І найперша мова для цього – наявність інструмента. Купити його я не міг собі дозволити. Ось так, за браком коштів, чоловік самостійно опанував непросту справу скрипкового майстра. Минуло 30-ліття. Його син уже став професійним музикантом, а батько досі майструє скрипки та альти. Склени та ялини – одні оригінальні, інші – точні копії смичкових інструментів світових майстрів Страдіварі та Гварнері. Як ось ця, на якій грає Єва Богоєвська. Голос цієї скрипки став переможним для дівчини на конкурсі в Італії. Уперше я вийшла на міжнародну сцену 2012-го як представниця своєї країни на музичному фестивалі в Сан-Ремо, де посіла перше місце. Самоук Богдановський за своє життя створив понад 700 інструментів. І пам'ятає всі до одного. Каже, у кожного своя душа. У кожній скрипці є щось особливе та унікальне. Двох однакових не буває, навіть якщо вони схожі й на вигляд. Як і люди, які відрізняються одна від одної. Деякі з цих скрипок коштують десятки тисяч доларів. Завдяки своїм інструментам Святозар Богдановський здобув світову славу. Двічі отримував нагороди від престижного американського товариства скрипалів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.